На зв'язку наступний гість Андрій Підлісний, координатор громадського об'єднання «Республіка. Брати по зброї». Вітаємо, Андрію. Доброго дня. Слава Україні. Героям слава. Та вже 58-й день війни, другий місяць добігає завершення. От як ви оцінюєте ситуацію станом на зараз на два місяці? Так, справді говорили вони, що за скільки там 48 годин візьмуть Київ, а поки що і близько того немає, на щастя. Я вчора читав новину, що Зеленський продовжив термін воєнного стану ще на 30 діб. І ми вже тут між собою жартуємо, що це в нас такий абонемент на війну проти росіян. Ось ще на 30 днів підключили підписку. Ось насправді сценарій досить позитивний у тому плані, що так, ні за 48 годин, ні за 72 години, як колись прогнозував Лукашенко в інтерв'ю Соловйову. Ось нас не захопили, більше того, так вже добігає другий місяць кінця, а візи досі там. Більше того, віз, який був на півночі України, взагалі поїхав десь геть у бік Росії. Ось тому ми тримаємось, ми виконуємо свої службові обов'язки. У нас тут є свій такий військовий гумор, якого ми дотримуємось для того, щоб з посмішкою на обличчі робити свою справу і наближати нашу перемогу. Так і з нами тоді поділіться цим військовим гумором, Андрію. Давайте все після війни. Я прийду до вас на ефір і розповім вже такі, як ці байки з фронту. Тому що деякі з них зараз стосуються нинішньої ситуації, яка є внутрішньою інформацією, тобто не до розповсюдження. Добре, Андрію, зрозуміли, тільки одне уточнення, важливе, все ж таки, з процедурних питань, так би мовити, що продовжив не Зеленський, а Верховна Рада України, тому що ми живемо все ж таки не в диктатурі, в нас демократія, і хай на період воєнного часу повноваження зосереджені в руках Верховного Головнокомандувача, але ставка, до речі, яка передбачається за Конституцією, досі не сформована, це також питання в мене, чого так, але затверджую і продовжує воєнний стан цей указ президента, Верховна Рада, тому це і відбулося. Це важливо почути нашим глядачам. Все ж таки, давайте не забувати, що війна колись закінчиться, а мета цієї боротьби українського народу – зберегти свободу і волю. Мені здається, що зберегти свободу і волю і від зовнішніх, і від внутрішніх можливих загроз, якщо там в когось якісь там ідеї, знаєте, будуть проходити, тим не менш, ну, це буде важливо, да, і заради цього йде боротьба. Андрію, а от до вас таке питання. Зараз я не бачу рівномірності в оцінках, але от командуючи територіальної оборони Юрій, мені здається, Юрій, його, можу, вибачте, помилятися, пан Галушкін, генерал Галушкін, сказав, що всім підрозділам ТРО та ДФТО, це добровільне формування територіальної оборони, які якби формуються при ЗСУ, їм потрібно здати зброю. От я хочу нагадати, що, ну, скажімо так, по деяких напрямках в наших областях, в Київщині, ну, оборона була, м'яко кажучи, не ідеально підготовлена, це дуже м'яко кажучи, да? І внаслідок цього росіяни були вже от на кордоні з Києвом за перші сутки. Тому от було прийнято таке рішення віддати зброю, подіставати склади, озброїти це таке фактично народне ополчення, яке і стримало на багатьох напрямках цю навалу. Принаймні, це спрацювало з тої точки зору, що росіяни побоялися і заходити швидко напряму в місто і в інші деякі міста. От в Сумах, я знаю, там територіальна оборона зіграла величезну роль, саме тому, що там, ну, спецслужби деякі, там тих, хто повинен був за наказом там залишатися, вони місто покинули і обороняли його територіальна оборона. Ну, наскільки от ви підтримуєте це рішення, ті, хто не на фронті, складайте зброю? Саме складайте і віддавайте, а не там оформлюйте, переоформлюйте, там, якби, я не знаю, здавайте ворожейку,
прописуватись до якихось там тилових резервів. Тому що мені видається, що український народ показав, що він свідомий, в тому числі в тому питанні, ну, якби володіння зброєю, коли треба захищати державу. І для мене це така контроверсійна історія, адже саме український народ, оцей, знаєте, цей дух повстали, да, він стримав на перших, в перші дні росіян. Ну, я подібних заяв насправді ще не чув, але якщо вони є, то так, я категорично проти. Це такий хороший приклад, який, по суті, має США, коли там зброя є у людей на руках. Ну, але жодних там прикладів мародерства, вбивств і тому подібне немає. Більше того, там відсоток якихось хуліганських дій, відсоток злочинів там значно менше, ніж у регіонах, де цієї зброї немає у людей на руках. Інша справа, що зараз під час війни все-таки я дотримуюсь думки, що зброя повинна бути і в підрозділі територіальної оборони, і добровольчих підрозділів, але тих, які дійсно прописані на папері. Тобто мається на увазі, є в там батальйонах територіальної оборони штатно-чисельний розрахунок, тобто особовий склад, який там знаходиться. І так, згідно цього штату, у людей повинна бути зброя. Хаотично роздавати зброю, щоб вона була на руках, я все-таки проти, тому що її потім потрібно буде якось позбирати все-таки після війни. Я гадаю, що це буде проблемою. Але якщо люди самі прийшли в територіальну оборону, їх записали, по суті, вони вступили до лав цієї територіальної оборони, то так, на період війни в них має бути зброя. Більше того, далеко не всі області у нас звільнені, у тому числі, де я зараз знаходжусь, Миколаївська, і підрозділи територіальної оборони, які тут знаходяться, вони нам тут потрібні. Як їх роззброїти, хто нам буде допомагати давати відсіч ворогу, якщо він раптом зараз прийде в такий стрімкий наступ? Ні, тут мова йде саме про тилові області, не про фронтові, звичайно. Це треба уточнити. Ну, все одно, диверсанти працюють і по тилових областях. Нам потрібно розуміти, що війна йде на всій території України. Немає такого, що схід там України і південь України зараз активні бойові дії, отже там є війна. А захід і північ зараз там менше, отже там немає війни. Ні, війна йде по всій території України. І відповідно, поки вона йде, то всі підрозділи територіальної оборони, навіть які знаходяться в тилах, моє бачення, вони мають бути зі зброєю для того, щоб ворог, як мінімум, задумався перед тим, як вчинити ті чи інші диверсійні дії на цих територіях. Тому що ми розуміємо, якщо це будуть просто хлопці з якимись битами на блокпостах, то сенсу від них нуль. Якщо раптом через них там ворог спланує якісь переміщення задля вчинення диверсійних дій. А переміщення це буде зі зброєю у них в руках. Добре, дякуємо вам. Андрій Підлісний, координатор громадського об'єднання «Республіка. Брати по зброї» та ветеран ООС був з нами на зв'язку.